Для 24 тисяч дітей з Запорізької області створені умови для виходу на офлайн-навчання з 2 вересня. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна. За її словами, загалом очне навчання планують організувати для близько 60 тисяч учнів. Ми це робимо поступово. На 1 вересня для всіх умов не будуть ще створені. Але у нас є така так звана дорожня карта. Для 44 585 дітей до кінця року мають бути створені умови в Запоріжжі і в Запорізькому районі для виходу в офлайн. Як ж далі має спрацювати школа разом з батьками, з родинами? Має відбутися дуже серйозна комунікація. Між іншим, ми її вже розпочали з опитувань. Наразі опитування для кожної категорії окремо, для батьків, для вчителів і для адміністрації шкіл, який в них настрій, як вони готові до виходу в офлайн. Далі має працювати, ми працюємо окремо з директорами, окремо з батьками, заплановані очні зустрічі, заплановане спілкування на певних платформах. Після цього ми рекомендуємо директорам зробити певні кроки, певний алгоритм. Обов'язкова екскурсія в укриття батьків, обов'язково. І так для того, щоб вони пересвідчились, а далі вже приймали рішення, яку форму для своєї дитини обирати. За словами Людмили Бухаріної, нині загальну середню освіту здобувають понад 127 тисяч дітей Запорізької області. Частина – онлайн, інша – у змішаному форматі.